Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І студії сьогодні пан Михайло Ткачук, режисер, кінодокументаліст, лауреат Шевченківської премії. Вітаю вас, пане Михайле. Добрий день. Ну, не перше цікаво, як інженер-фізик за першою освітою став режисером-ліриком. Ну, знаєте, за першою освітою я був радіофізиком, навчався в університеті, але більше часу втратив на те, що приймав участь у всяких КВНах, там, знаєте, співав навіть якісь там пісні Френка Сінатрі зі сцени і так далі. Але колись я зрозумів, що це не моє, то я якось так отримав дозвіл і тоді перейшов, тому що Міністерство культури якраз підпорядкувало собі інститут, а наш театральний, а я працював в іншій сфері. То я так перейшов, і мені дозволили складати іспити. Ну, я склав іспити на режисерський факультет. І так сказали, що дуже був такий хлопець якийсь, що прийняли одразу на другий курс. Це була така рідкість, розумієте, щоб режисера прийняли на другий курс, прийняли мене. Але потім я зняв один фільм, і вже з третього мене відрахували як повне нерозуміння завдань радянської кінопубліцистики. Хоча я ніколи не був ніяким радикальним націоналістом, я просто любив робити те, що я роблю. Розумієте, вільність, вільна людина, головне, розумієте, побороти в собі той... А про що був ваш той перший фільм? Це був такі студентські канікули, десь хлопці їздили, співали якихось там пісень. Я пам'ятаю, що у мене такий був ансамбль Кобза, і там був такий чудовий художник один. Зараз, як він? Василь Вітер. Да, і він співав пісню «Кльон, ти мой опавший, кльон заліденілий». А коли всі хлопці кругом писали, робили якісь роботи, що там оцей один день секретаря райкома, там, ми в гостях із голови колгоспу. Ну, це таке чесно. А я таку займався дурку, що я це. Мені тоді дали можливість перезняти. І коли ми зустрілися на початку, знову зібралося керівництво курсу, я знову показав ту ж саму стрічку, розумієте? Але це був не тому, що виклик, що я був такий. Я просто не зміг зняти те, що я хотів. Я хотів колись там знімати вже одну річ. Я працював навіть в театрі Моссовєта, який приїхав на гастролі, для того, щоб закрутити там з акторами. Я закрутився і хотів їх, але не вийшло з часом, розумієте? І тоді я вимушений був знову показати ту стрічку, яку я зняв тоді, за яку я вже отримав двійку там. І це було прийнято як моя зухвалість і так далі. Ну що, вигнали мене. Вигнали, я пішов. Вигнали взагалі. І взагалі я геть виходжу і думаю, я така людина, тепер нічого немає. То я кинув університет режисера, хоча працював вже інженером. Тут у мене нічого немає. Але потім я з'явився як асистент на кіностудії «Київнаукфільм». Взяв мене такий режисер Володя Савєлєв, такий відомий режисер зараз на студії Довженка. Він мене взяв асистентом. Я прийшов туди на 70 рублів тоді. Це який рік був? Це був рік 60, щоб не збрехати, 5-й. От 65-го року я працюю в кіно. Вже, бо так порахуйте вже скільки. Там 35, і тут прибавити ще 13. Ну, вже виходить якийсь такий нормальний десь, вже 45 років. 60-ті роки, в принципі, в Києві, ну і в Союзі було певне потепління, так, відлига, як ми зараз називаємо. Ви якимось чином це відчували? Ви були заангажовані в той культурний простір, андеграундний? Ні, ви знаєте, я не був заангажований, тому що я завжди такий незалежний. Я роблю сам, я ні до яких гуртів не належу і так далі. Але що цікаво було, я потім колись спробував зрозуміти, чого мене відрахували тоді. Тоді почалися акції. Оце була показана картина «Тіні забутих предків», пам'ятаю, акція в кінотеатрі «Київ». І тоді почалося оце нищення інтелігенції тої, розумієте? І той керівник курсу, Володимир Небера такий був, і, ну, щось він мене не злюбив, розумієте? Тому що приписати молодому хлопцеві, якомусь 25 років, приписати статтю «Повне нерозуміння радянської кінопубліцистики», розумієте, це знищити взагалі. Тобто мене ткнули до тих шестидесятників, розумієте? І хоч я до них не мав ніякого відношення, чесно. Я потім, пізніше, вже мабуть, після... коли мені вже було за 50 років, коли вони побачили мої картини, якось я почав з ними знайомитись, розумієте, у мене вони всі друзі, там, і Маринович, і Сверстюк, там, ну, і різні, там, розумієте, інші. Тобто вони мене прийняли за роботи, розумієте, вони мене прийняли в своє коло. Що ви знімали протягом радянського часу, коли не розуміли основ публіцистики? Я вам скажу, я був в такому плані, що коли я прийшов на цю студію, «Київнаукфільм», і коли я вже захистив диплом як кінознавець, між іншим,
заочник, тому що я не міг працювати і вчитись на стаціонарі. І я їздив весь час в відрядження, я там писав свої роботи. Я добре захистився, теж отримав диплом з відзнакою, але мені не давали масовий екран, те, що всі дивляться. Тому що наша студія, вона жила за рахунок тільки заказухи, розумієте? Те 90% заказухи і гроші, які йдуть зверху за ці фільми, вони дають можливість робити масовий екран, те, що ми бачили, те, що робив Фелікс Соболєв, там, чи думають ці тварини, там ще щось, розумієте, оці. Тих картин було дуже мало, тому що, а ми годували отих режисерів. Але, знаєте, я вільно почувався дуже в технічних всяких проблемах, і коли я робив там, в мене є цікаві картини, і, знаєте, для мене було навіть дуже такою приємністю, що коли студія відзначала 70 років, це було поза той рік, і, знаєш, то Борис Євгенович Патон навіть вручив мені нагороду, срібну медаль за вклад в розвиток української науки. Тому що я мав дуже багато міжнародних призів саме за ті фільми. І ви розумієте, що тут, на Україні, мене не приймали в спілку кінематографістів. Не приймали. А мене прийняла Москва. Тому що за кількістю міжнародних нагород я проходив ще не спілки. Чому ви пояснюєте таку ситуацію? Це лише не лише з вами відбувалися такі речі, коли ну в тій же Москві було простіше там чи письменнику, і ми знаємо, ну, щоб... що ну як завжди, ну, традиційно недолуга влада. Розумієте, у нас бачите, хто керує культурою, розумієте, або якісь скрипалі, бандуристи чи ще щось, розумієте? А це хто ж... повинен? Ну, як на вашу думку? Ну, повинен, я, по-перше, думаю так, що от, наприклад, була така совіслива людина, як, наприклад, Дзюба, але в плані те, що його погубило, те, що він слабий в адміністративному плані, розумієте? Це людина щира, відверта, чесна, порядна, творча, все в ньому, розумієте? Але коли дуже багато тої адміністративної роботи і того хламу, розумієте? От дивіться, приходить новий міністр, а середина вся залишається. І вона весь час сидить. Оця бюрократія, розумієте? А то вона зовсім, вона працює зовсім по-старому. І ви коли бачите, що, ну, ви знаєте, це наше, як воно було таке право, як воно по телефонне право, це коли дзвони, позвоночники казали, розумієте? По дзвонку, а що воно зараз не те ж? Те ж саме, розумієте? І ви бачите, що приходить до влади партія регіонів і починається, на двері всі регіонали сидять. Хто? Та хоч би сиділи професіонали, розумієте, в тому ж біда. На вашу думку, культурою повинні керувати чиновники, професійні менеджери, як зараз кажуть, чи все ж таки люди від культури? Я думаю, що ви бачите, як було цікаво. Треба, щоб були от ті люди, що займаються менеджментом, розумієте, але національно налаштовані. Тому що без національної складової культури не може існувати. Ви все це знаєте, розумієте. Хоч би ви бачили, який кінематограф французький, ви його одразу пізнаєте. Признаєте, по тому, може, вільному характеру, по тому, що і коли ви бачите чеське кіно, ви знаєте, що то чехи, знаєте, що вони люблять там те. Ви народилися в Томську. Так. Яка історія вашої родини, що потрапила туди? Ну, я не маю ніякого відношення до тих сильних, тому що батько мій, пройшовши Білофінську війну, розумієте, він вчився в академії якійсь, там, м'ясомолочній академії, і на нього кинув оком Мікоян. Сказав, оцей хохол з України, дуже талановитий організатор і так далі. І ще, і батько закінчив якраз свій інститут 22 червня 41-го року, коли почалась війна. То Мікоян сказав, його треба кинути в тил, щоб він очолив якесь дуже моцне якесь підприємство. І він керував там якимось страшенним комбінатом, розумієте? Він годував фронт, розумієте? І був такий період, коли його мали забрати, коли оце... В грудні 41-го року під Москвою були, але потім, коли там відбили німців, розумієте, його залишили. Так доля, мама, я якраз народився 21 листопада, і я почав народився і почав умирати. Ну, тому що щось помирав. І батька тому не заслали в першу групу, розумієте? І мама інколи казала, тато, ти диви, ти йому зобов'язаний тим, що він тобі врятував життя. Але батько працював, тому що він пройшов, він, дід мій, помер в Голодомор, батько з сім'ї, де було 15 людей. Я нікого не знаю, я бачу, в мене все обрізано. Я не знаю, от коли приходиш інколи до когось там знайомих, то вони мають, знаєте, скільки відрізки такі в своїй пам'яті. Родина така, така, якісь там академіки, ще щось. У мене нікого немає, розумієте? Є село Вінниччина, розумієте? Є село Журбинці, звідки я. Не родом я, з Томську, а батько звідти. Але вся родина вимерла, нікого не залишили, розумієте?
Нікого. Один дід, який був, помер в Голодомор 33-го року, якому я і присвятив свій серіал «Загадка Норильського повстання». Хто про мого діда Михайла, на честь якого я названий, згадав би ще в світі, аби не я. Розумієте? І тут треба, тому що я весь час поновлюю ці ланцюги пам'яті, розумієте? Тому що ми, українці, ми всі порізані. У нас немає зв'язку. Я не можу сказати, коли бачу, що ну, так якось беруть завитки, що ясно, що там якісь колінах, там ще якісь хтось. Князі. Ну, то не князі, ну хай би хоч би було про що згадати, розумієте? А тут отак я одрізаний. Я зараз взагалі старший в роду Ткачуків. Нікого більш вже немає, розумієте? Брат є в мене молодший за мене. І вже в мене син, є там онук. Ну, слава Богу, що лінія продовжується. Як з'явилася ідея, от ви вже згадали Норильське повстання, яке ви присвятили, фільм, про яке ви присвятили своєму дідові, і фільм, за який ви отримали Шевченківську премію. Що з одного боку дивно, бо теми, так би мовити, це, як у нас кажуть, вибухові, не завжди на часі про це начебто говорити, хто там був, чому це зробилось і так далі. Як ви, із, так би мовити, з науки перейшли в історію? Ну, ви бачите, як воно з науки. Було так, що я зрозумів одне, що мене якраз не наука тягне, розумієте? Для мене математика, як була, вона так вона і залишилась, розумієте, і фізика, я поважаю те. Я просто такий впертий. От мені тоді воно не йшло, і думаю, ах, тоді й фізики були, з'явилася картина Михайла Рома «9 днів одного року», коли ви бачили тих фізиків, вони дивилися всі. Я думаю, чого це я не можу, я маю йти, я вперся туди, і почав перти-перти. А потім, коли я вже зрозумів, що вибачай мені, я кидав двічі інститут, я їхав працювати, я поїхав в Казахстан, я працював вільнонайманою людиною, попрацював рік, думав, що я приїхав туди, щось навчуся, зрозумів, ну що я навчився? Пити навчився добре, там все. І потім я повертаюся сюди, знову йду. Весь час треба йти і шукати себе, розумієте? Тому що щось для чогось я на цей світ з'явився, розумієте? Це серйозно, тому що інколи у людей складається так життя, що він би і хотів, але не може, розумієте? Там якісь хворі люди, може ще щось генетичне, щось не те розумієте. А коли ти йдеш, то ти маєш весь час домовляти і шукати себе. Про Норильське повстання за буквально хвилину-дві продовжимо розмову. У нас є фрагмент пісні «Сніги-сніги», яка ну так чи інакше присвячена цій і трагічній, і героїчній, напевно, сторінці української історії. Просився, пусті патрони випали з руки. Мені було 16, як з Криївки. Мене тягли, в'язали ястребки. А далі ешелони, чорні вежі, колючий дріт етапних таборів. Ведмежий край за небо край безмежжя, лиш мамин погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, з сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви присудили за Україну сплачувати борги. Мене стріляли, різали, душили в Кенгірі, Магадані, Воркуті. Не знаю, де взялись у мене сили, щоб пережить випробування ті. Не плакав, не боявся, не просився від тих часів студеної пори.
старий я, щоб іти тепер в Криївки. Та мусить хтось здіняти прапори. Можна пишатися тими людьми, які обрали небезпеку свободи замість безпечного рабства, сказали ви якось в інтерв'ю. І всі ми боржники перед ними. Ми бачили зараз портрети людей, наскільки я розумію, учасників Норильського повстання 1953 року. Людей, очевидно, про подвиг, яких можна це називати подвигом, безумовно, ми ще його не усвідомили до кінця і не знаємо, наскільки це вплинуло, можливо, на подальшу історію, на кінець 80-х років і на саму нашу незалежність. От трошки про саме Норильське повстання, така коротку інформаційну, історичну довідку, якщо можна. Ну, коротенько, значить, я скажу, у 2003 році, це 10 років тому, я був у Москві. Було засідання в центрі академіка Сахарова, і я вперше почув про це. Вони говорили, що це було повстання, чи воно було інспіровано, вибачайте мені, владою, чи воно піднялося знизу і так далі. Але мене зачепило одне. Я сидів там, один з України, а ще був Грицяк Євген, керівник повстання на 4-му таборі. І мене зачепило чесно, каже, всі говорять. 70%, вибачайте мені, українців, так? І вони розпочали це. Чого ви кажете, інтернаціоналізм, інтернаціоналізм? Вибачайте, ми не можемо навіть згадати, про що тільки якщо ми тільки в козацтво ліземо одразу. Вона, от козаки, козаки, а далі нічого не було, розумієте, нічого не знаю. Кінець історії. Так, кінець. Потім УПА тепер, значить, кажу, хлопці, продовжується боротьба. І треба про це розказати. Я почав піднімати це питання. Я тоді думаю, що я зніму фільм. Я доведу і розкажу, тому що вони організовували єдиним, кому нема чого було втрачати, це були українці. Тому що це були хлопці з УПА, з ОУН, розумієте, заслані тоді на вимирання, розумієте? Що, просто вмирати? Вони це не прийняли. Вони створили там якісь, у них були там і гуртки, і все це вони підтримували одне одного, і потім вони підняли. Тому що, коли ти запитуєш любого з Росії, з Москви, за що ти був туди засланий, я кажу, випадково мене звинуватили в тому, що я шпіон, а той, а мене забрали, тому що я спеціаліст, сказали, що я вкрав там вугілля, а третій, всі ніхто, ти розумієш? А тут що виходить, коли українці запитують, а тебе за що? Та тому що я був в УПА, я не випадково, розумієте, одні були не випадкові. І потім треба розібрати, вони підняли це. І ось вони підняли цей бунт, як його називали. А чому вони, це не повстання, що повстання, вони зброї не мали, це повстання духу. От тому і одна з картин моя називається «Повстання духу», розумієте? І це було, і вони вистояли 2 місяці, їх не могли нічого з ними зробити, розумієте? Що там відбувалося, власне? І скільки людей взяло в цьому участь або таборів? 20 тисяч людей, 6 таборів, 5 чоловічих, 1 жіночий. Ну, там табори дивилися, каторжні були і такі звичайні, більш-менш. Але отут треба сказати, що? Що 20 тисяч людей повстали, розумієте? Бо виганяли адміністрацію і створили собі тут життя. Деякі з них, коли я з ними зустрічався, оце вже після 2003 року, кажуть, у мене в житті такого не було, життя, як те було там. Розумієте? Ковток свободи. То було так, вони навіть ставили вистави, розумієте? Ну як подумати, ставити Назар Стодолю Шевченка, проставити там, вибачайте, 6 разів вони поставили. Хлопці, тому що дівчат не було. Дівчат не було, табори були розділені, розумієте всі. І ось вони навіть таке, вони там створили, вони, ну, вибачайте, дисципліна була жорстка і всі діла. І я завжди казав, чому Грицяк в 4-му таборі взагалі так вийшов, що ніхто не загинув під час повстання. І оце мене зацікавило. І це вже було другим моїм поглядом на це повстання, якому ми присвятили оцей 2013 рік. Ненасильницькі методи боротьби. Розумієте? Тобто, чому це робили солдати? Вчорашні. Що солдати? Які солдати? Ну, упівці. А, ну, ясно. Ну, так треба було створити, вибачайте, ці підпільні гуртки, розумієте, треба було керувати так, щоб люди не були спровоковані, щоб вони не кинулися на те. Розумієте? Що спровокувало оцей вибух? Ну, тут по-різному говорить. Ну, тому що так, помер Сталін. Це у нас, вибачайте, 53-й рік.
Берія спочатку робить полегше, але робить полегше тільки до соціально близьких. Хто такі соціальні близькі? Це оголовники, розумієте? Тому що політичні – це далекі, розумієте? А соціально близькі – це… І оці оголовники всіх, їх випускають, розумієте? Тоді, пам'ятаєте, гаряче оце літо, холодне літо 53-го року, як показали, що там робилося. То страшне, тоді така різанина була по всьому Союзу, коли їх повипускали, то жах був. А цих хлопців затримали, розумієте? А потім почались провокації, почали навіть їх вбивати дещо. Тому що там почався конфлікт між МВД і НКВД. Хотіли взагалі їх зростити в одну організацію. І кожна хотіла довести, що вона потрібна. І вони думали, що вони спровокують в таборах вибухи, потім їх подавлять і скажуть, що ось ми довели, що ми потрібні, розумієте? От в чому біда. І потім навіть питання було, так що було? Була об'єктивна ситуація, розумієте? Те, що Сталін помирає, розумієте, є якесь послаблення, те-те-те. Потім суб'єктивно, те, що це були хлопці з УПА. Те, що вони там створили, то була сила, яка готова була вибухнути, розумієте? І коли там вбили одного, другого, третього, десь ні за що, от вони піднялися 25 травня 53-го року. От цікава ваша історія. Ви от про свого тата згадували, Радянський Союз, радянську армію, впливова людина, і у вас такий досить абсолютно протилежний погляд, ніж навіть у частини зараз людей в Україні, які живуть в парадигмі певній або підтримують цю радянську парадигму України. Ви розумієте, справа в тім, я б'юся, не вибачайте, навіть не кажу там за якусь там радикальну, визвольну, національну, свободну Україну. Розумієте, справа в тім. Кожна людина має битись за свою свободу, щоб я був незалежний. Розумієте? От на Заході ви приходите, вибачайте мені, там любий парикмахер – це поважна професія, тому що він може отримати дуже багато. До нього приходять, він майстер. І це, чому там всіх називають пан, наприклад? Ви приходите в Польщу – пан такий та пан. Пан не тому, що пан, а це повага, розумієте? Не тому, що він пан, як у нас, розумієте? А у нас пан, пани, знаєте, як говорять. Та пан, тому що повага. І так там люба людина поважається. Я вільний, я хотів. Я зрозумів, що в мене немає, вибачте, такої клепки, що я там буду суперфізиком чи якимось. Але я займаюся тою роботою, я на воді, звичайно. А я можу і заробляю нормально, і тримаюся, і всі його поважають. Тому що знають, що він гарний працівник, розумієте? А у нас створили от таке, що ті, розумієте? Що у нас? Або зараз, наприклад, олігархи мають страшні гроші, а люди бідують, розумієте, всі в основній масі. Це страшне, про що там говорити. І мене завжди цікавило, як бути вільною людиною, як бути вільною від, знаєте, Ленін казав, бути в суспільстві, бути вільною неможливо, розумієте? Але людина може бути. І тоді ти розумієш, що Україна мала такий шанс. І були такі часи, коли вона була от такою вільною, розумієте? І чому оце Норильське повстання, ми довели, що воно розвалило СРСР. З нього почалося Воргодинське повстання, Кінгірське повстання. Потім, коли вже Хрущов побачив це, він зрозумів, що треба випускати тих людей. Іде 56-й рік, розумієте, 20-й з'їзд партії, коли він звинувачує Сталіна у всіх гріхах, розумієте. Іде. Оцей поступ, а хто це зробив? Вибачайте мені, на Заході вже визнають, що це почалося з Норильського повстання. А з кого почало? З українців. От з тих бідолахів, яких, вибачайте, весь час кажуть, що вони нічого не можуть. Тільки пиячити, вибачайте, і пісні горланити. Це ж дурка, розумієте? Є людина, яка стала вільна, яка відповідала за себе, і вони це зробили. Що таке Україна єдина, пане Михайле, у вашому розумінні? Ну, Україна єдина, розумієте, що це? Займаючись Липинським, я якраз перший раз зіткнувся дуже з цікавою проблематикою, коли він говорить не за тої національності тобі належить земля, а територіально. Якщо я там жид, чи я поляк, чи якщо живу на цій Україні, розумієте, якщо виконую її закони, розумієте, якщо поважаю її людей, якщо я живу і працюю тут, я можу бути спокійно. Розумієте? Так ця родина Липинського була. Коли там почалися повстання 18-го року, їх не чіпляли. Всі горіли кругом, а їх тому, що вони були нормальні з людьми, розумієте? Вони давали працювати, вони давали заробити. Все це було, тому що там якась була така, може, навіть вільна зона, розумієте? І ось для мене, що от єдина Україна,
це розумієте, яка об'єднана отою територією, так? І люди любої національності, які приходять сюди, поважають історію, поважають її закони, виконують все це. І не може бути головної нації. Не треба, розумієте? Але треба, щоб була ота територіальна єдність, розумієте? Людей, які поважають єдині ті закони, які тут створені і складаються. І дякую вам. Це був режисер, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, пан Михайло Ткачук. На все добре. Червоне, чорне, біле, сибірський крік, закуті береги, сніги, сніги мене приговорили, за Україну сплачувати борги. Не плакав, не боявся, не просився, пусті патрони випали з руки. Мені було 16, як з Криївки, мене тягли, в'язали ястребки. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви присудили, за Україну сплачувати борги. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги мене приговорили, за Україну сплачувати.